Новорічне Etsy SEO для нового лістингу. Що робити, щоб швидко продати щойно виставлений лістинг? Чому надважливо продавати щойно виставлені лістинги одразу на Etsy зараз? Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. І перш за все, ви виставили лістинг, що ми робимо? Друзі, якщо у вас будуть якісь ідеї, напишіть під цим відео. Це короткий план роботи. І перш за все, ми йдемо до розпродажів. Рано сейл. Запускаємо стандартну знижку настільки, наскільки ви можете дозволити. Запустили. Чому? Etsy надає новому лістингу переваги у пошуку. Першу добу, першу дві доби. А в мене більше йде перша доба. Поділіться, як у вас в Etsy магазині. Коли ви одразу запустите знижку, запустите безкоштовну доставку, вірогідність того, що куплять Etsy пошуковики, бачать набагато вищою. Ваш лістинг буде активніше просуватись. Надважливо. Згадуємо дві нові знижки. На Etsy є відносно дві нові знижки. Одна, якщо купуєш дві одиниці товару, отримуєш більшу знижку. Якщо зробити три пов'язані лістинги, якщо одночасно купуєш три лістинги, то отримуєш таку знижку, ще там більшу якусь знижку. Зверніть на це увагу, говорила про це в попередньому відео. Ось ці знижки, вони надважливі. Перша – це стандартна знижка, а другі дві знижки, другий пункт – це нові акції, які ми отримали від Etsy. Третє, що ви маєте зробити одразу після виставлення лістингу, це зайти в соціальні мережі, які ви маєте, з посиланням на ваш лістинг. Тобто, це пости Pinterest, Twitter, Facebook, YouTube. Ви маєте зробити пости з корисним посиланням з цих соціальних мереж на ваш Etsy-магазин, на ваш лістинг, конкретно на який ви виставили. Що це дає? Пошуковики швидше заходять, перевіряють, швидше показують ваш лістинг клієнтам по тим ключовим запитам, що ви вказали. Соціальні, ось ці посилання соціальних мереж, вони дуже якісні і надважливі. Четверте. Pinterest групові дошки. Pinterest групові дошки, так як Facebook групи, вони також надважливі. Звідси ви швидко можете отримати клієнтів, замовників, які придбають ваші лістинги. Тобто, маємо ділитись. Виставили пост в Pinterest, поділилися в групові дошки на Pinterest. Виставили пост на Facebook, поділились в групові дошки на Facebook. Бажано англомовні і бажано, щоб які продають або новорічні товари, або хендмейд, або по вашому виду продукції. Тобто російськомовні не варто ділитися. Я вас дуже прошу. Тому що дуже багато майстрів потім жалкують, що дуже багато пустого трафіка. Тобто ми ось це все соціальні мережі, я говорю про англомовні соціальні мережі. І я говорю про англомовний YouTube-канал. Ось це все має бути англійською. Це був четвертий пункт. Соціальні мережі для продажу. Це Facebook-групи і Pinterest-дошки. І п'яте. Друзі, отримав клієнт вашу посилку. Зробіть все можливе, напишіть клієнту, щоб він залишив відгук. Коли відправляєте посилку, подумайте, що можете додати, щоб більш охоче клієнт залишив відгук. Це надважливо для кожного Etsy-магазину. Тобто, швидкість в продажах, вона цінується на Etsy зараз найбільше. Etsy дивиться, чи просувати ваш ліст далі чи ні. Якщо ви претендуєте зробити бестселер на Etsy, найчастіше продаваний лістинг, то, будь ласка, зробіть ось ці пункти, щоб швидше одразу продати ваш лістинг в Etsy. А після того, як ви його продасте, не забудьте одразу його оновити або поставити автоматичне оновлення на лістинг, щоб він зразу з'явився у пошуку на Etsy. Це також важливо. Якщо ви маєте в наявності ще деякі товари, такі самі товари, або можете швидко їх зробити, у вас є запас матеріалів, поставте обов'язково кількість цих товарів. Це ще один плюс до просування вашого лістингу. Друзі, якщо є запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях. Кому потрібно більше про Etsy SEO, прочитайте мою книгу «Завантажте українською». А для тих, хто не розуміє, є російською. Подивіться, почитайте більше, як просувати свій Etsy-магазин на маркетплейсі. Бажаю вам шалених успіхів, гарних продажів на Etsy в цей сезон. З вами Прохорівська Світлана.